У таких сміливих хлопців, звичайно ж, купа фанаток. Напевне, такий красень, як у нашому наступному сюжеті. Дивимось. Краса врятує світ, а краса таких чарівних дівчат явище дуже казкове. Тут справжні чарівниці, юні моделі і майбутні телезірки. Поряд з дівчатами навіть Карлсон приїхав позмагатися. Ні, попробуй кілька не вжати, вже із ласкава лишат. І перший тур начнут відняти від самих красивих чоловік на світі. Та все ж ні, до участі його не допустили. Конкурс краси ж для дівчаток. Та й без роботи цього героя не залишили. Він допомагав юним красуням показати себе. А панянки, в свою чергу, вражали журі як могли. Прекрасними сукнями, модельною ходою, віршиками, чудовими пісеньками і танцями. Ну і, звичайно ж, своєю безпосередністю. І що ще раз панчішками не сілась по двору? На дерево високоє залізло паутру. Сьогодні зміна платія, від одорства встаю. Походимо, как на день, красиво я йду. Так трудно быть красавицей, і ще на світі нравиться. Не плакать, ні хмуриться. І бить завжди привітливий, і чуть-чуть кокетливий. А допомагав на сцені малюк із казки про малюка і Карлсона. Йому дуже сподобались усі учасниці. Він навіть задумався над важливим дорослим питанням, чи варто взагалі одружуватися. Всі дівчатки красавиці, а мені дуже подобається. Особливо глядачам запам'ятався вихід юних красунь у костюмах. Кого тут тільки не було – слов'янські красуні, циганка, східна танцівниця, чарівна піратка. Завітала на свято й червона шапочка. Дійсно, я, чесно, не завідую сьогоднішньому журі, тому що вибрати з сплошного потоку обаяння, я не знаю, таланта, энергии, кого-то лучшего просто нереально. Все действительно показали замечательные номера, показали, что они неимоверно талантливые и серьезную подготовку проявили для этого конкурса. Наша жюри отработала, и сейчас мы будем награждать наших замечательных детей. Переможець обрати було надто важко. Жюри так і не змогло визначитися, хто ж з конкурсанток наймиліша. Усі було просто чудовими. Однозначно ж кращим визначили Іванка Барачного, ведучого. Він став містером селища Комсомольського. А почесне звання «Міні-міс Комсомольську» отримала кожна юна конкурсантка.